І колишній генпрокурор України Юрій Луценко звільнив херсонську черешню. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. А також додав, що у нього є три гарні новини. Давайте послухаємо, які саме. Привіт! У мене для вас є три гарних новини. Перша. На нашій дільниці фронту прибуває західна артилерія. За останній час її стало втричі більше. Друга. Наші славні артилеристи вже бачать в приціл Чорнобаївку. Скоро буде привіт. Третя. Херсонська черешня уже вільна. Все буде Україна!